Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, коли ми обговорюємо такі важливі питання, як розвиток українського села і аграрного сектору, ми маємо починати з основного, з крупних засадничих питань, які задають модель розвитку сільського господарства країни. Одне з головних питань – це питання власності на землю. Олег Ляшко вже з цієї трибуни наголосив, ми внесли до парламенту проєкт змін до Конституції, до 41 статті, 180 депутатів-співавторів, щоб навічно закріпити, що основою аграрного устрою країни є фермерське господарство. Точно така норма діє в сусідній Польщі. Результатом є прийняття законів на її виконання, яке дозволило полякам зробити, що в них 1,5 мільйона фермерів, які володіють землею, які на цій землі живуть і які виробляють 22 мільярди євро товарної продукції. Уявіть собі, тільки польські фермери, які володіють переважно десь по 10 гектарів землі, виробляють продукції на 22 мільярди євро. Та це сума співставна з усім товарним експортом України в усі країни світу. Тому треба прийняти ці зміни до Конституції, раз і назавжди поставити крапку в цьому питанні, задати правильний напрям розвитку сільського господарства і розвитку села. Друге, це яку модель села ми будуємо. Якщо продовження нинішньої олігархічної, феодальної, аграрно-сировинної моделі села – це шлях нікуди, це шлях до бідності і до еміграції. Ми пропонуємо перехід до продуктової моделі, щоб не так, як сьогодні, ми зерно експортували, а потім десь в Польщі, в Білорусі, в Туреччині з нього зробили борошна, в Італії зробили спагетті. І потім ці товари приїздять до нас на полиці. Та ми самі здатні і маємо виробляти готову продукцію. Тому першочергово підтримати українське тваринництво. Поголів'я в 8 разів скоротилося з 90-го року. Це просто неймовірно. Тому невідкладно запровадити аграрно-сировинний збір. 3% спеціального податку на сировинний експорт дадуть понад 7 мільярдів гривень спеціальний фонд бюджету. Це з експорту зерна, це з експорту кукурузи, інших сировинних товарів. І дати дотації селянам на кожну корову 4-5 тисяч гривень. Це абсолютно реально. Це відродить тваринництво. І третє. Це зробити стратегічну ставку на харчову промисловість. Для того, щоб це було, треба прийняти законодавство про індустріальні парки, дати нормальні податкові умови і стимули, щоб в нас були потужні агропереробні комплекси. Безкоштовне приєднання до мереж, законопроект 6671, зняти бар'єри для розвитку промисловості і перетворити український аграрний комплекс на успішний з високою доданою вартістю, який дає заможність селу, а не бідність, як сьогодні дає цей. Дякую, колеги. Ми говорили, що це останній виступ.